Добрий день, шановні наші друзі. Добрий день, шановні наші відвідувачі. Так, все? Все добре, так? Я вам дуже вдячна за ту активність, яку ви даєте під нашими постами. І я сьогодні почитала ваші запитання, і вони всі дуже цікаві, вони всі дуже долучні. І іноді, коли пацієнт питає лікаря, і ти думаєш, Боже, яке це питання, як на нього відповідати, воно якесь незрозуміле. Але всі ваші запитання, вони були дуже влучні і дуже актуальні. Тож я вам дуже дякую. І я думаю, що ми відразу будемо розпочинати так, да? З питаннями. Питає Тетяна: Добрий день. У мене ревматоїдний артрит і гонартроз другого ступеня колінних суглобів. Приймає медрол і метотрексат. Скажіть, будь ласка, що потрібно ще приймати від гонартрозу? На коліні була операція латерального виростка правої стегнової кістки. І Тетяна абсолютно вірно говорить про те, що остеоартрит, він дуже часто є супутнім при запальних артритах і при ревматоїдному артриті таке саме. І якщо говорити про лікування остеоартриту на тлі аутоімунних захворювань, то, звісно, перш за все, ми повинні вгамувати активність основного захворювання, і наш пацієнт повинен отримувати базисне лікування. І стратегія нашого лікування націлена на те, щоб наш пацієнт був в низькій активності або в ремісії. Стосовно лікування остеоартриту, то тут ми з вами повинні керуватися настановами, гайдлайнами світовими, які стосуються саме остеоартриту. І вони всі наголошують на тому, що найголовніше в лікуванні цього захворювання є нефармакологічне втручання. Це мається на увазі, що якщо у пацієнта є надмірна вага, він повинен її скинути. Пацієнт повинен займатися обов'язково лікувальною фізкультурою. І це може бути будь-яка суглобова гімнастика, це може бути скандинавська хода, це може бути велотренажер, це дуже популярна гімнастика тайчі, це може бути плавання, це може бути скандинавська хода, тобто будь-що. Тобто саме рух в суглобах допомагає нам уникнути подальшого їх ушкодження. Стосовно фармакологічного лікування, воно дійсно також існує для остеоартрита. І я хочу зазначити ще раз, що нефармакологічне втручання, воно стає на першому кроці. Фармакологічне втручання – це застосування знеболюючих засобів, нестероїдних протизапальних препаратів. І вони мають найбільш сильну рекомендацію, бо вони зменшують біль і покращують функцію у наших пацієнтів. Ще одне питання стосовно препаратів Сісадоа. Хочу сказати, що американські рекомендації абсолютно не підтримують застосування хондропротекторів в лікуванні пацієнтів з остеоартритом, бо вважають, що доказові дані стосовно цих препаратів недостатні і вони не досягли певних точок. Якщо говорити про європейські рекомендації, то вони наголошують на тому, що ми повинні застосовувати саме моноформи. Це або ізольований глюкозаміносульфат, причому наголошується на кристалічні його форми, і це може бути оригінальний хондроїтиносульфат. Також в європейських рекомендаціях для лікування остеоартрита зазначені неомилювані сполуки авокадо і сої і такий препарат як діацерін. Якщо у пацієнта залишається біль, то ми можемо використовувати знеболюючі препарати центральної дії для цих пацієнтів. І якщо нічого не виходить у нас з вами, тоді протезування. Але хочу зазначити, що саме протезування є важливим методом лікування. І ще забула використовувати лікування остеоартрита внутрішньосуглобові введення. Якщо є запалення глюкокортикоїди, внутрішньосуглобова гіалуронова кислота, її знову ж таки немає в американських, але вона є в європейських рекомендаціях. Анастасія дає дуже цікаве питання, чи може хвороба Бехтєрєва початися з артриту ступні, а потім вже розповсюджуватись на спину. Хвороба Бехтєрєва, вона відноситься до групи спондилоартритів.
І спондилоартрити, от якщо так називаємо представити, це така парасолька. І під цією парасолькою є хвороба Бехтєрєва, анкілозуючий спондиліт, є аксіальний спондилоартрит, є периферичний спондилоартрит, є псоріатичний артрит і так далі, так далі. Так ось спондилоартрит периферичний, він може початися з артриту ступні. У мене є пацієнт, ну, їх багато таких пацієнтів, у яких починалося з дактиліту або першого, або другого пальця, або ну, будь-якого пальцю на стопі. Також є пацієнти, у яких розпочиналося з підошовного апоневризиту, це біль в п'ятки. Також можуть бути артрити плесне-фалангових суглобів. А згодом, якщо захворювання не лікується, то оцей периферичний спондилоартрит може трансформуватися в аксіальний спондилоартрит, коли вже буде залучення хребта і крижово-клубових, а коли і воно вже буде прогресувати, то може розвинутись хвороба Бехтєрєва або анкілозуючий спондиліт. Дуже дякую вам, Анастасія, за таке цікаве запитання. Так, йдемо далі. Питання від Світлани. Дитина 2,5 роки з ювенільним ідіопатичним артритом приймає метотрексат. Чи правда, що не бажано проводити довго на воді і на сонці? Я ще раз хочу зазначити, що я не дитячий ревматолог, я дорослий ревматолог, але загалом то ну, ми знаємося по препаратам так само, як для дітей і для дорослих. Стосовно пацієнтів з аутоімунними захворюваннями, перебування на сонці є небажаним. Тобто перебування на сонці з 11 ранку, з 10 навіть ранку до 5 вечора, воно є небажаним для будь-якого пацієнта з ревматичним захворюванням, так само, як і для здорового пацієнта, оцінюючи ризики меланоми. Для аутоімунного захворювання ми повинні уникати. Стосовно метотрексату. Метотрексата є ризики, що він може сприяти виникненню раку шкіри. Ці ризики, вони дуже невеликі, але вони є. Тому, наприклад, якщо пацієнт з псоріатичним артритом отримує метотрексат, то ми говоримо про те, що променева терапія повинна проводитись не в дні прийому метотрексату. І так само ми говоримо, що перебування на сонці для зниження цих ризиків, цих небажаних явищ метотрексата, воно є небажаним. Тому не бажано проводити довго на сонці. Стосовно перебування у воді. Пацієнт з аутоімунним артритом, пацієнт з аутоімунним артритом повинен рухатись. Рух – це обов'язково і найважливіше. Перебування в воді, плавання – це дуже гарна лікувальна фізкультура. Єдине, що ми просимо нашим пацієнтам – це уникати надмірного переохолодження. Тобто перебувати в воді можна, і ми повинні це робити. Якщо мій пацієнт ходить в басейн, наприклад, я його прошу, і це зима, я прошу пацієнта, щоб він побув приблизно півгодини, 45 хвилин після басейну в приміщенні, для того, щоб його температура тіла трохи врівноважилася, так скажемо, і згодом виходив на вулицю. Якщо це море, ну, звісно, якщо температура наднизька, температура води менше, ніж 18 градусів, це є небажаним. Тобто переохолодження для нас є, для наших пацієнтів є небажаним. А так, ваша дитина повинна плавати і повинна рухатись. Чи бехтєрівцям теж не бажано сонце? Ми 100% знаємо, що не бажано знаходитись на сонці пацієнтів з системним червоним вовчаком. Стосовно пацієнтів з хворобою Бехтєрєва, таких величезних досліджень по поганому впливу сонця на організм немає. Все ж таки у нас зазначено, що в цей період часу з 10 до 17 краще не бути на прямих сонячних променях, бо це може активізувати аутоімунітет. І, в принципі, будь-якій здоровій людині з 10 до 17 на прямих сонячних променях ми не повинні знаходитись. Тому воно, я не можу сказати, що воно зовсім не бажано, але воно не бажано в певний період часу. З 10 до 17 знаходимося з вами в тіні. Якщо наші пацієнти з системним червоним вовчаком, то я говорю, що з 10 до 17 ми зовсім не виходимо на вулицю, ми не можемо перебувати в тіні. Пацієнт з хворобою Бехтєрєва може бути на вулиці, але він повинен бути в тіні і не при прямих сонячних променях. Таня питає, чи при довгому вживанні таблеток від артриту може бути алергічний дерматит. Я вам скажу відверто, що будь-які ліки, таблеток від артриту величезна кількість,
Але алергічний дерматит може бути навіть від біодобавок. Тому це прояв, він притаманний для багатьох ліків. Стосовно ревматолога в Львові, питає Наталя. Ну, хочу, звісно, прорекламувати нашу клініку, що в нас є онлайн-консультації. Во Львові я раджу вам Омеляна Синенького, дуже гарний лікар-ревматолог. Тож, можна до нього звернутися. Так, йдемо далі. Ксенія пише, доброго дня. Дуже хотілося б ефір, хоча б розбір питань стосовно системної склеродермії. Якщо це не типовий випадок, а саме відсутність антитіл, притаманних для склеродермії, але підвищені антинуклеарні антитіла, є клініка системного захворювання, то яка терапія і все ж таки рекомендована? Чи можна виставити все ж системну склеродермію, чи не диференційоване захворювання сполученої тканини? Якщо говорити про системну склеродермію і, в принципі, про інші захворювання, ми не виставляємо діагноз суто по лабораторним маркерам. Тобто діагноз системної склеродермії може бути встановлений навіть за відсутністю типових антитіл, там у нас антитопоізомеразні, антицентромерні, антитіла рібонуклеопротеїду, так само, як і системний червоний вовчак, може бути виставлений за відсутністю двоспіральної сміт антитіл, тобто цих антитіл, які притаманні саме для цих захворювань. Як воно може бути виставлено? У нас є класифікаційні критерії. І коли ми їми користуємось і набираємо бали навіть при наявності у наших пацієнтів певної клінічної картини, лабораторної, інструментальної, діагноз може бути встановлений. Також стосовно недиференційованого. Звісно, що недиференційоване захворювання сполученої тканини, воно має місце в ревматології. Тобто, коли нам недостатньо критеріїв для встановлення, але у лікаря є висока діагностична гіпотеза, що у нашого пацієнта є якесь системне захворювання, і він хоче вже розпочати лікування для того, щоб захворювання не спрогресувало, він виставляє цей діагноз і починає лікування. І сьогодні вранці мені на очі я побачила статтю стосовно недиференційованого захворювання. І згідно до статистичних даних, ну це світова статистика, що 43% пацієнтів з недиференційованим захворюванням згодом протягом 20-річного спостереження не диференціювалися до певного. Тобто ранній початок лікування дозволяє припинити і залишити нашого пацієнта на цьому недиференційованому захворюванні. Інше 57%, там вже у цих пацієнтів згодом був виставлений діагноз або там склеродермія, або вовчака. Тобто такий діагноз має місце, і ми повинні його виставляти. Наталя, стосовно, чи ваша клініка практикується онлайн-лікування Бехтєрєва, чи потрібно до вас приїхати? Ми консультуємо пацієнтів онлайн. Це може бути пацієнт з будь-яким захворюванням. Є певні ситуації, коли лікар, подивившись вас онлайн, подивившись всі ваші дообстеження, вирішить, що йому необхідно подивитися на вас наочно. Тому він запропонує вам все ж таки приїхати до клініки на наступну консультацію. Іноді є такі пацієнти, і в мене є, і у моїх шановних колег вони є в клініці, яких я жодного разу не бачила наочно. Це, звісно, неправильно. Але ситуації є різні. І іноді, коли лікарю все зрозуміло, коли він бачить всі методи дообстеження, які необхідні, він бачить з екрану, як пацієнт рухається, як виглядають його суглоби, як виглядає його шкіра. І цього може бути достатньо для того, щоб він не наполягав на тому, щоб пацієнт приїхав. Тому ми лікуємо пацієнтів із Бехтєрєва саме онлайн. Я вам пропоную, якщо у вас є така, ну, є таке бажання, можна проконсультуватися онлайн. Якщо лікар попросить вас приїхати на наступний раз, тоді ну, або приїдете, або будете шукати лікаря у ревматолога там, де ви живете. Так, наступне питання. Доброго дня, маю питання, скільки раз на тиждень та яку дозу фолієвої кислоти треба приймати при дозі метотрексату 20 мг? Стосовно фолієвої кислоти, вважається, що мінімальна доза при прийомі метотрексата фолієвої кислоти на тиждень повинна бути 5 мг.
все ж таки рекомендують для підвищення схильності пацієнта до дотримання лікарських рекомендацій приймати всю дозу одночасно через 24 години після метотрексату. Тобто це може бути, якщо, наприклад, пацієнт приймає метотрексат у понеділок, вранці, наприклад, або в понеділок ввечері. Він може прийняти фолієву кислоту у вівторок, в понеділок або ввечері. Він може прийняти в середу, в четвер, в п'ятницю і в суботу. За 24 години до, тобто в неділю ми не приймаємо, і 24 години після ми також не приймаємо. Мінімальна доза стає 5 мг. Якщо лікар бачить, що іноді от ви можете побачити, що деякі лікарі говорять, що треба приймати фолієву кислоту половину від дози метотрексату. Насправді доказової бази у цього призначення немає, це не є обов'язковим. Лікар повинен призначити мінімум 5 мг. І якщо він, і ми коли підвищуємо метотрексат, ми завжди у пацієнта дуже ретельно контролюємо рівні певних клітин крові, рівні печінкові проби, ниркову функцію ми оцінюємо. І якщо лікар бачить, що у пацієнта є або збільшення трансаміназ, або зниження лейкоцитів, він повинен підвищити дозу фолієвої кислоти. І тоді вона зазвичай стане за половину метотрексата. Також за допомогою фолієвої кислоти ми можемо зменшити такі небажані явища при прийомі метотрексата, як випадіння волосся, як тошнота, як виразки в порожнині рота. Тобто доза фолієвої кислоти буде змінюватись в залежності від того, як пацієнт переносить метотрексат. Мінімальна доза стає 5 мг. Так, Анатолій питає, запитання так, приймає метотрексат 15 мг на добу. Я хочу вам нагадати, Анатолій, що ми метотрексат приймаємо 15 мг на тиждень. Так? Тобто ми приймаємо препарат один раз на тиждень. Дуже висока токсичність при прийомі цього препарату кожного дня. Це величезна доза. Ой, поступово зменшував дозу медрола, зовсім від нього відмовився, самопочуття не погіршилось. Прошу пояснити, чи можна поступово зменшити добову дозу метотрексата, які можуть бути наслідки, чи достатньо в такій ситуації керуватися самопочуттям. Знову ж таки, дуже актуальне питання. В наших рекомендаціях зазначено, що коли наш пацієнт без гормонів знаходиться в стійкій ремісії протягом 6 місяців, то ми повинні розглянути зменшення дози препаратів, якщо він приймає таблетовано, або якщо метотрексат ін'єкційний, то також можемо зменшити дозу. Якщо пацієнт приймає імунобіологічну терапію, то ми, і вона парентеральна, тобто уколи, ми повинні збільшити інтервали між введеннями. Але є певні дози, до яких ми повинні знижуватись. Якщо говорити, наприклад, про імунобіологію, то ми можемо збільшити інтервали між введеннями не більше, ніж на 2 періоди напіввиведення. Згідно досліджень, це є безпечним. Наприклад, якщо колемо препарат один раз на 2 тижні, то максимально можемо збільшити інтервал до 4 тижнів. Але є певні ситуації, певні пацієнти, і не тільки в мене, і по всьому світу, що іноді пацієнти збільшують інтервали між введеннями і більше. Стосовно метотрексату, мінімальною терапевтичною дозою вважається саме 10 мг. Тобто, коли наш пацієнт без глюкокортикоїдів 6 місяців знаходиться в ремісії або низькій активності, ми можемо розглянути зниження дози поступово. Для метотрексату це стає зазвичай 2,5 мг, і ми оцінюємо пацієнта кожного 3-4 місяця. І мінімальна доза стає 10 мг. Тобто до цієї дози ми можемо знижуватись. Якщо ми менше, ніж 10, вважається, що це доза метотрексата не терапевтична. І звісно, як ви пишете, що ми керуємось скаргами пацієнта, тобто як він себе почуває, і розуміємо, чи можемо ми знижувати дозу в подальшому. Є пацієнти, які зовсім відмовляються від ліків. Це називається безлікарська ремісія. Але, як ми бачимо з клінічного досвіду, і як нам показують наші дослідження, на жаль,
через 2 роки рецидивують приблизно 80% пацієнтів. Тобто наші захворювання аутоімунні, вони, на жаль, не виліковні. І коли от, і ви можете це, як я вже говорила вам, звісно, порівняти з гіпертонічною хворобою. У пацієнта високий артеріальний тиск, і він приймає ці ліки постійно для того, щоб знижувати цей артеріальний тиск. Якщо він не приймає, артеріальний тиск знову підніметься. Так і у нас. Коли пацієнт припиняє прийом препаратів, захворювання активізується. І до другого року активізується 80% пацієнтів їх захворювання, а до прикінця першого – 50%. Тому це таке дуже-дуже таке важке запитання. І ми зменшуємо дозу з пацієнтами, але це повинен бути так званий комплаєнтний пацієнт, тобто пацієнт, який буде дотримуватись рекомендацій лікаря і вчасно його відвідувати, для того, щоб лікар зрозумів, чи можемо ми знижувати і до якої саме дози. Наталія пише: «Доброго дня, останнім часом зник сон, постійне відчуття виснаження. Які препарати при лікуванні ревматоїдного артриту можна впливати на сон та чим можна зарадити цю проблему? Дякую». На тлі ревматоїдного артриту соматоформні розлади, тривожно-депресивні розлади на тлі аутоімунних захворювань взагалі виникають частіше, аніж в популяції, на жаль. І ми це бачимо, і говорять нам про те, що ці стани, які я перелічила, вони частіше виникають, коли у пацієнта є активне захворювання. Тобто, звісно, ми повинні знижувати активність. Але паралельно з тим ми лікуємо і ці тривожно-депресивні розлади, соматоформні розлади. І ці, звісно, що на першому плані це спілкування з родичами, це достатня фізична активність, це, тобто, здоровий спосіб життя, це середземноморська дієта. І якщо це не допомагає, то ми скеровуємо пацієнтів до психіатрів або психотерапевтів для того, щоб проводилась когнітивно-поведінкова терапія, призначалися снодійні засоби та антидепресанти. Тобто, якщо, ну і звісно, що зараз у нас у всіх з вами посттравматичні розлади розвиваються. Тому ми повинні все ж таки консультуватися з психотерапевтами. Ще цікаве запитання від Анатолія. Добрий день. Аналіз крові на шою показав 2 мм на годину. Шоя – це маркер запалення, думаю, що ви знаєте. Його рівні різні. Там в залежності від того, як лабораторія вимірює, тобто, наприклад, якщо там Запанченко, то пише до 10 до 15, 1 до 10-15, якщо за Вестергрена, то в залежності від віку може бути до 20, до 30 від 1. Поясніть, будь ласка, що означає такий низький показник, чи пов'язано це з прийомом метотрексату при ревматоїдному артриті? Я хочу зазначити, що оцей ШОЕ, маркер запалення, ми використовуємо в ревматології часто, але наголошується на тому, що як маркер запалення ми повинні віддавати перевагу рівню С-реактивного білку, ані шої. Чому? Тому що на рівні шої впливають багата кількість факторів. Наприклад, кількість еритроцитів. Якщо у пацієнтів еритроцитів багато, то рівні шоя – це швидкість осаджування еритроцитів. Як швидко вони знижуються донизу. Якщо їх багата кількість, то, звісно, вони будуть знижуватись дуже повільно. Якщо у пацієнта є згущення крові, да, тобто є велика кількість різних речовин, які є, а рідини мало, так скажемо, вони знову ж таки будуть осаджуватись повільно. На рівень шоя буде впливати рівень жовчних кислот, рівень білірубіну. Тобто це шоя 2 – це межа норми. Тобто метотрексат на це не впливає. А є певні чинники, і от Тетяна пише, вона навіть читає мої думки, скільки потрібно пити води на добу. Найчастіше ми бачимо зниження шої у пацієнтів, в яких є згущення крові і високі рівні еритроцитів. Також низькі рівні шої бувають при високому рівні холестерину, або при рівні низької щільності загального холестерину. Тобто є багато різних чинників. І насправді, якщо ви все виключили і у вас все нормально, то шоє 2, нічого страшного в цьому немає, і метотрексат на це не впливає. І навіть тут є ще одне запитання стосовно шоє.
що Е2. Чи це ознака повної відсутності імунітету? Ні. Еритроцити ніяк на імунітет не впливають. Я б сказала, що еритроцити не обумовлюють імунітет. І рівень що Е2 – це варіант норми. Скільки потрібно пити води на добу? Я все ж таки хочу сказати, що останнім часом наголошується на тому, що пацієнт повинен самостійно віддиференційовувати, коли він відчуває спрагу, і коли він відчуває спрагу, він повинен пити. Тобто ми не повинні з вами заливатися водою там до 2-3 літрів, бо це висока напруга на серцево-судинну систему, це висока напруга на нирки. І таких на сьогоднішній день певних норм немає. Тобто, коли ви відчуваєте, тобто ви повинні зрозуміти, коли ви відчуваєте спрагу. Якщо вона є, ви п'єте. Також ви можете подивитися по кольору своєї сечі. Якщо вона темно-жовтого кольору, це означає, що ви води випиваєте менше, ніж вам потрібно. Все ж таки, наприклад, якщо це там жаркий період, ви можете випивати води до літра, але ж крім того, ви п'єте, напевно, там чай, кофі ми не п'ємо багато, до 3 чашок на день. Ви п'єте якусь жидку їжу. Немає зараз такого, що беремо воду і п'ємо там 2-3 літра, вона у вас стоїть. Ви повинні прислухатися до своїх самопочуттів. І можна подивитися на колір сечі. Рада бачити Мар'яну, нашого шановного колегу, лікаря-ревматолога з Вінниці. Ще одне цікаве питання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи обов'язково потрібно пунктувати суглоби, якщо там багато рідини перед терапією? Змінили терапію, в тому числі пунктували коліна. Чи все ж таки ліки мають діяти і на синовіальну рідину, і вона стане в норму? Вважається, що у пацієнта, якщо у нашого пацієнта є моноартрит, і нам лікар УЗД або МРТ описує, що там є надмірна кількість рідини, або, звісно, ми бачимо це наочно, то пацієнтові рекомендовано забрати цю запальну рідину і ввести протизапальний препарат. Вважається, що ми не повинні робити внутрішньосуглобову евакуацію та введення в той самий суглоб частіше, ніж 3-4 рази на рік. Тобто, якщо рідини багато, то ми повинні її забрати. Якщо її небагато і у пацієнта велика кількість залучених суглобів, то, звісно, ми не будемо пунктувати всі суглоби. І на ця евакуація і введення протизапальних препаратів – це така симптоматична терапія. Вона дуже короткострокова. Ми одночасно обов'язково призначаємо базисну терапію. Але вона допомагає нашим пацієнтам дочекатися, коли базисна терапія почне працювати. Тобто це таке симптоматичне лікування, яке нам допомагає. І якщо там рідини багато, вона їй буде вже дуже важко абсорбуватися. Тому ми її забираємо, якщо випита багато. Ще одне дуже цікаве запитання від Людмили. Доброго вечора. Чим можна замінити фоліову кислоту, якщо в анамнезі алергія на вітаміни групи В? Хочу зазначити, що фоліова кислота – це вітамін групи В, це вітамін В9. Якщо у вас була алергія на вітаміни групи В6, В1, це не означає, що у вас буде алергія на вітамін В9. Стосовно того, чим її можна замінити, нічим. І якщо у вас є велика підозра, що і на В9 у вас розвіється алергія, я б, звісно, метотрексат не рекомендувала, тому що ми розуміємо, що фоліову кислоту ми додаємо при лікуванні метотрексату. Ще питання від Віри. Як правильно зійти з метіпреду? Починала з 8 мг, зараз 6, знижую по 1 мг в тиждень, менше не виходить. Зниження глюкокортикоїдів відбувається. Чим нижча доза, тим на меншу кількість ми знижуємо. Якщо доза зазвичай, наприклад, 6 мг, то можна знижувати або по 1 мг, або по 2 мг. Як часто? Це буде залежати від того, яке у вас захворювання. Якщо, наприклад, у пацієнта це буде залежати від того, яке у вас захворювання, яку базисну терапію ви приймаєте, яка активність у вас є на сьогоднішній день і що очікує лікар.
Тож, якщо у пацієнта, наприклад, от візьмемо так, наприклад, ревматоїдний артрит, він приймає базисну терапію. Я буду знижувати йому міціпред. 6 мг він приймає. Я буду знижувати, і зараз він не активний. Я буду знижувати по 2 мг один раз на 2 тижні. Ну, як ви знижуєте по 1 мг на тиждень. Якщо у пацієнта ревматична поліміалгія, захворювання неактивне, там лікування малими дозами є досить тривалим. Тому я буду знижувати по 1 мг один раз на 4 тижні. І буду дивитися, як пацієнт. Тобто зниження залежить від вашого захворювання і лікування. Дуже цікаве питання від Ліни стосовно плазматерапії при аутоімунних захворюваннях, чи взагалі доказовий цей метод лікування. Я думаю, що ви маєте на увазі PRP-терапію, яку вводять переартикулярно або внутрішньосуглобово. Стосовно PRP-терапії, що говорять доказові нам дані? Вони спорять між собою, вони дискутують. Більшість, я вам скажу, все ж таки говорять, що ефективність цього методу лікування дорівнює введенню в фізрозчину. Остання робота буквально нещодавно, знову ж таки, одним вводили фізрозчин, другим вводили PRP. І вони отримали однакову ефективність терапії. Тобто саме оця маніпуляція, ми знаємо, що плацебо працює, саме фізрозчин внутрішньосуглобово впливав так само, як і PRP. Ну, в минулому році у нас є такий Європейський альянс ревматологів, він все зважував, все дивився і все ж таки вирішив, що дати рекомендації стосовно застосування PRP. І рекомендації є по тільки внутрішньосуглобовому введенню в колінні суглоби у пацієнтів з остеоартритом. Тобто пацієнту з остеоартритом ми можемо подумати про ефективність цього методу лікування внутрішньосуглобово. У пацієнта з аутоімунним захворюванням ми не використовуємо цей метод лікування. У нас немає для цього показань, у нас немає для цього підстав. І, звісно, основне, що турбує лікаря, це не зашкодити пацієнтові. Так, я все рівно прочитаю, Анастасія. Після ковіду почала набрякати коліно в спокійному стані, майже приходить в норму, знову набрякає коліно. Так, я правильно розумію, виводити якось рідину немає сенсу, бо коліно знову набрякає. Анастасія, якщо коліно набрякає, ми повинні зрозуміти, за рахунок чого воно набрякає. Тобто ми зазвичай робимо УЗД. Робимо УЗД і дивимося, що у пацієнта відбувається в суглобі. Якщо у вас є там випід, да, тобто, або там є потовщення синовіальної оболонки, ви потребуєте базисного лікування. Тобто це вже ставиться діагноз, ну, там, якщо ми ж, там, ви ж повинні дообстежити, щоб зрозуміти, за рахунок чого. Недиференційований артрит, як я говорила про недиференційоване захворювання сполучної тканини, і ми відразу розпочинаємо лікування. Тобто треба дообстежити, тобто це ми не повинні так залишати. Так, у нас є з вами ще питання від нашого шановного пацієнта з Арменії, да? І він попросив, щоб ми його питання з вами, щоб я відповіла на його питання на російській мові, тому що він не розуміє українську мову. Тобто ми з вами розуміємо, що російська мова, вона не належить суттєво нашим ворогам ненависним. І він питає, лікар прописав алапурінол, так як є підвищена сечова кислота в мочі. Прочитав много отзывов, люди пишут, что могут быть побочные последствия, можно ли обойтись без этого лекарства и безопасно ли применять это лекарство, прошу ответить на русском языке. Для Сергея на русском языке. Для Сергея из Армении. Что касается аллопуринола, есть четкие показания к назначению данного препарата. Аллопуринол в ревматологии назначается пациентам с подагрическим артритом. На назначение аллопуринола с повышенной мочевой кислотой в моче этот препарат не используется. Если у вас есть мочекаменная болезнь, и уролог оценил, что камни состоят из мочевой кислоты, и оценил это по анализу мочи, тогда да, мочекаменная болезнь. В ревматологии это артрит. И
Касательно, безопасно ли применять лекарства? Я хочу сказать, что для всех лекарств, что когда врач назначает то или иное лечение, он всегда взвешивает пользу и риски. И если польза от аллопуринола при подагрическом артрите есть, то есть у пациента есть подагрический артрит, он должен получать лечение, то, естественно, мы назначаем. А безопасно ли применять это лекарство? Любое лекарство, как мы говорили про аллергический дерматит, может вызвать побочные действия, любое, и биодобавка в том числе. Наступне запитання. Ви дуже були активні, і я вам за це дуже вдячна. Проблеми, сильний хруст у суглобах, що робити, які препарати вживати. Я думаю, що я не буду говорити, ми просто кинемо посилання на відео. Ми нещодавно записували відео про хруст у суглобах. Велика кількість пацієнтів звертається до ревматолога з цією скаргою. Я скажу, ви подивитесь відео, наш шановний слухач або слухач. Що там я говорю більш детально, але взагалі, що я мала донести, що хруст в суглобах, який не супроводжується болем, вважається абсолютно нормальним і фізіологічним явищем, і нічим, крім лікувальної фізкультури, ми це не лікуємо, крім лікувальної фізкультури нічим. Якщо він безболісний. Так, Олена, розкажіть про коксартроз та некроз, як можна загальмувати ці хвороби та попередити їх розвиток у інших суглобах. Стосовно лікування артрозу, назвемо було це перше запитання, я розповіла дуже детально всі методи лікування. Стосовно загальмувати, тобто все це саме, да? Тобто основне у нас фізкультура, прям основне. І є ще додаткові моменти. Некроз, асептичний некроз. Найчастіше асептичний некроз розвивається у наших пацієнтів, які мають довготривалі запальні артрити і не отримують лікування, і у наших пацієнтів, які приймають глюкокортикоїди. Тож, попередити розвиток асептичного некрозу – це контроль основного захворювання. Якщо вам призначають глюкокортикоїди в дозі більше, ніж 2,5 мг, і доза планується більше, аніж на 3 місяці, то обов'язково пацієнт повинен отримувати достатню кількість кальцію, або з їжею, або за допомогою біодобавок, і обов'язково прийом вітаміну D3. І, звісно, дозу глюкокортикоїдів ми повинні знижувати. Тобто, стосовно асептичного некрозу, також асептичний некроз може розвиватися у пацієнтів, які тривало приймають антиретровірусну терапію через ВІЧ. Знову ж таки, прийом кальцію, вітаміну D, достатня фізична активність і контроль. Проведення МРТ, якщо виникає біль, проведення рентгенівської денситометрії на тлі лікування глюкокортикоїдами або антиретровірусною терапією. Галя питає з приводу лікування хуміри діагноз хвороби Бехтєрєва. Стосовно лікування анкілозуючого спондиліту, препарат Хуміра, це інгібітор фактора некрозу пухлин, це імунобіологічна терапія, це лідуючі препарати в лікуванні хвороби Бехтєрєва. Це препарати вибору, ми зазвичай з них розпочинаємо, вони дають дуже гарний ефект, пацієнти повертаються до здорового способу життя, до звичайного способу життя. Стосовно хуміри, також хвороби Бехтєрєва, хочу зазначити, що хуміра, вона працює на запалення. Тобто, якщо у пацієнта хвороба Бехтєрєва, вона може бути активною і неактивною. Тобто, якщо є запалення і вона активна, то хуміра буде працювати. А якщо запалення немає, то хуміра нікуди буде працювати. Тобто, кожен препарат має свою ціль для лікування. Тобто, якщо є запалення, сакраеліт або таке саме. Так, Ліна, скажіть, які погранічні норми чоловіків для жінок? На сьогоднішній день, Ліна, немає для чоловіків і для жінок. Межа є, вона називається 7 мг на децилітр, а якщо перевести до наших звичайних одиниць вимірювання, стає 406 мікромоль на літр. Тобто це верхня межа. Ідеальна до 250 – ні. Тобто якщо у вас
ви здорова жінка, да? Тобто у вас немає подагричного артриту, у вас немає підвищеної кардіоваскулярної захворюваності, у вас немає хронічної хвороби нирок. Тобто здорова жінка, так? 406 – це верхня межа. Знижувати до 250 не бачу сенсу. Анатолій, стосовно дози метотрексату 10 фолів, також ми сьогодні вже говорили, мінімальна доза фолієвої кислоти повинна бути 5 мг. Тобто для дози метотрексату 5. Світлана, скільки по часу можна приймати ксільянс і чим його можна замінити? Тому що на даний час дуже складно купувати ксільянс і дорого. Як зрозуміти, що настала ремісія, як тоді приймати ксільянс? Будь-які наші ліки для лікування аутоімунних захворювань, вони приймаються тривало. Немає курсу лікування, і ми, пацієнт їх приймає. Коли ми зрозуміли, що настала ремісія? Звісно, що це повинен зрозуміти лікар. В залежності від того, яке у вас захворювання, у нас є різні шкали для оцінки. Для ревматоїдного артрита, ну я просто по назвам, для ревматоїдного артрита це DAS-28 сідає, для псоріатичного артриту це DAPSA, для спондилоартрита це або АСДАС, або БАЗДАЙ. І це комплексні шкали, які оцінюють маркери запалення, тривалість ранкової скутості, скільки суглобів, ревматоїдний артрит, DAS-28. Ми рахуємо кількість припухлих суглобів, кількість болючих суглобів, тривалість ранкової скутості, як пацієнт загалом оцінює свій стан, наскільки в нього виражений біль, і або ШОЯ, і або ЦРБ. І якщо ми по цій шкалі побачили, тобто у нас є інструменти, це дуже легко, і якщо ми по цій шкалі побачили певні показники для низької активності для ремісії, вважається ремісія, якщо менше одного припухлого суглобу, менше одного болючого суглобу, ЦРБ менше, ну, в залежності від одиниць, і ранкової скутості майже немає. І коли ремісія настала, то ксильянс тоді можна приймати по одній таблеточці. Чим його замінити? Я не можу вам сказати, тобто прямого аналога, ну, є ренвок, але він дорожчий за ксильянс, це препарат цієї самої групи. Є інші препарати для лікування ревматоїдного артриту, вам треба звернутися для лікаря, для того, щоб вам підібрали лікування. Для ревматоїдного артриту є певна кількість ліків, які дешевше за ксильянс. Аналог його є, ну не аналог, неправильно скажу, препарат цієї самої групи є рінвоку, патоцитинів, але він дорожчий. Тому ну, не бачу сенсу. Якщо ремісія, ми ксильянс зменшуємо до однієї таблеточки на добу. І останнє на сьогодні запитання. Ми з вами сьогодні довго. Я дуже вам дякую за таку активність. Анатолій питає, зроблено 2 вакцинації коронаваком, діагноз ревматоїдний артрит. Яка вакцина для третьої бустерної дози? Чи варто її робити? В рекомендаціях, які були у нас раніше, вони вийшли наприкінці минулого року, бустерна доза, особливо для наших пацієнтів з аутоімунними захворюваннями, особливо для пацієнтів, які приймають імуносупресивні ліки, повинна бути зроблена. Надається перевага Pfizer. У нас зазначено, що саме Pfizer, якщо пацієнт вакцинувався коронаваком, то вакциною вибору є Pfizer. І на сьогоднішній день вже вийшли рекомендації по четвертій вакцинації, по другій бустерній дозі. І туди входять, знову ж таки, наші пацієнти з аутоімунними захворюваннями, які приймають імуносупресивні ліки. Тобто вона повинна бути зроблена, я думаю, що ви читаєте, я думаю, що ви бачите, що на сьогоднішній день, на жаль, ковід знову підняв свою голову, так сказати. Все, так? Да? Шановні наші друзі, я вам дуже вдячна за те, що ви були сьогодні дуже активними, за те, що ви писали нам запитання. Ми анонсуємо новий ефір згодом, і знову ми з вами будемо по тій самій схемі працювати. Ви пишете запитання, ми з вами їх обговорюємо. Ще раз хочу додати, що, звісно, я не можу не прорекламувати нашу клініку. Ми працюємо і в клініці, і консультуємо широко онлайн. Якщо у вас є запитання, ви хочете отримати додаткову думку або ви шукаєте ревматолога, будь ласка, ви можете до нас звертатися. Я бажаю вам гарного дня, я бажаю смерті всім нашим ворогам, я дуже вдячна нашим ЗСУ, завдяки яким ми просинаємось, працюємо, з вами спілкуємось, і ми з вами не забуваємо це собі повторювати, ми ще на один день стали ближче до перемоги.
і перемога буде за нами, 100% по-іншому бути не може. Я бажаю вам всього найкращого, гарного вечора, до нових зустрічей!